Сьогодні на фестивалі вуличної їжі багато всього смачного. Зараз будемо куштувати щось. Є найсмачніша сангрія. Найсмачніша тут у всіх. Тільки в нас. Зроблена на найкращому молдавському винограднику. З найкращого виноградника Кріково. Десь там воно є. От. І робиться така от крута штука. Ще в нас є лімонад. А ще в нас є... Лімонад ручної роботи, не? Сама нічкою не спала, робила. А, і отак от не так. Спали. І так. Ага. Саме так. Ще в нас є найкращі вина світу, де ви можете їх придбати в країні вин. Героєм УПА 78, зелена 48. Чекаємо вас. Ну чого ж ти там, береш і Україну вже і далі? А, ну так, вони пригостили Сангрію. То, що зроблено вручну. Дуже прикольно. Тут такий присмак апельсинки з лимончиком, він так гармонійно поєднується і класно виходить. Хорошо, я готова.